У рамках конкурсу «Кращий управитель будинку» кожної із трьох керуючих компаній «Сіті Сервіс КР», «Житло Сервіс КР» та «УЮ-2011» вже створено робочу групу, що працює безпосередньо з тими головами будинкових комітетів, які вже подали заявки до участі у конкурсі. Таких активістів серед користувачів послуг компанії «Сіті Сервіс КР» вже чимало, розповідає директор підприємства Олег Крамаренко. Многие председатели домовых комитетов охотно откликнулись на участие в конкурсе. В данный момент идет оформление заявок на участие в конкурсе. На протяжении 6 месяцев управления мы увидели некоторые нюансы не только по содержанию и ремонту, а именно сохранности жилого фонда, сохранности вот того, вот той проведенной работы, которая и отношение к ним, отношение к этой работе самих жильцов. Для того, чтобы активизировать эту ответственность, социальную ответственность наших жителей, и был объявлен конкурс «Управдом». Хочется, чтобы для дома что-то сделал кто-то, а не мы сами. Потому что раньше, сколько на моей памяти, все время мы собираем сами деньги, что-то делаем за собственные деньги жильцов. Сейчас хочется заработать эти деньги, чтобы люди увидели результат, что кто-то может о нас позаботиться. Участие в этом конкурсе, как для меня, для молодого домоуправителя, это в первую очередь опыт общения с людьми, которые знающие жилищно-коммунальное хозяйство не понаслышке. Вот, поэтому это опыт и надежда на то, чтобы сдвинуть, есть вопросы, которые нерешаемые, и сдвинуть эти вопросы с мертвой точки. Вже зараз розроблені критерії оцінювання тих будинків, які братимуть участь у конкурсі, тривають співбесіди з головами будинкових комітетів. Всім бажаючим заявити про себе вже видано анкету учасника, каже директор керуючої компанії «Житло Сервіс КР» Тетяна Кабакова. На підприємстві з нетерпінням чекають на заяви від мешканців. Хотим выиграть детскую спортивную площадку. У нас дом состоит из 14 подъездов, во дворе ничего нету, нечем деткам заняться. Я очень хочу такую площадку, чтобы было спортивно, чтобы дети отдавались спорту, занимались здоровым образом жизни. Вот. Мы благодарны житлосервису, который нам привез машину песка. Мы немножко начали обустраивать свой двор. Співпраця будинкових комітетів з управляючою компанією – це, по-перше, розумний підхід до обсягів та видів ремонтних робіт по будинку, визначення пріоритетної послідовності робіт з урахуванням всіх факторів, що забезпечують комфорт і затишок на подвір'ї та у оселях мешканців. По-друге, це заохочення соціально активних та небайдужих верст населення. Ми хочемо взяти участь в конкурсі, от, і ми ще благодарні «Житло Сервіс КР», яке взяло наш будинок під своє крило, так би мовити, і нам дуже допомагає. Мета конкурсу не тільки стимулювати активних мешканців, а й нагородити тих городян, що рік від року створюють красу та чистоту у власному помешканні та неприбудинковій території. Як говорить директор підприємства «УЮ-2011» В'ячеслав Сільвестров, вже наприкінці серпня по закінченні конкурсу його переможці зможуть отримати сертифікати на безкоштовне проведення благоустрою подвір'я. Причому вид ремонтних робіт зможуть обрати самостійно. Заявки взяли около 20 домовых комитетов уже. Значит, заявка будет формироваться. Жильцы описывают сами работу своего домового комитета. Подписываются. Будет создаваться комиссия. Смотреть будет придомовую территорию, дом. Сколько человек на своем, как говорится, посту. Сколько он сделал для дома. Сколько обращений в управляющую компанию, чего достиг, что выполнено с жильцами на своей придомовой территории. Тож до 1 серпня у городян ще є час, аби подати заявки для участі у конкурсі «Кращий управитель будинку». Про його результати учасники дізнаються 29 серпня.